Іноді і російській армії потрібна невелика додаткова допомога. Для висвітлення того, як Росія сприяє перемиренню в Сирії, нам надали місцеву охорону. Ми прямуємо в гори, в провінції Хама. Російські військові хочуть показати нам, як вони допомагатимуть тут досягти миру і злагоди. Наш пункт призначення – село Маарзав. Ще недавно воно було під контролем повстанців, але місцеві старшини погодилися підписати з Москвою і сирійським президентом декларацію про мир. Посередником на переговорах виступив місцевий шейх Ахмед Мубарак, який налаштований проросійський. Він допомагає російським військовим укладати подібні угоди і в інших населених пунктах провінції Хама. Шейх тут не тільки має авторитет, він ще й добре озброєний. У нього є власна армія. У Сирії різниця між війною і миром не завжди очевидна. У цій країні, каже шейх Мубарак, завдяки Росії діє угода про припинення вогню, і тепер росіяни допомагають нам домогтися примирення. Домовилися, і жителі Маарзафа отримують гуманітарну допомогу, а ще можливість пройти медогляд у російського військового лікаря. Як покласти край громадянській війні, що забрала життя понад чверті мільйона людей і зруйнувала країну? Ось так, каже Росія, крок за кроком, село за селом. На російському військовому літаку нас везуть у сирійську столицю Дамаск, щоб подивитися на примирення там. Наближаючись до центру міста, ми бачимо зруйновані будівлі, але бойових дій тут немає. ООН заявила, що припинення бойових дій зберігається, але воно крихке і успіх не гарантований. Сирія заявляє, що Європі слід молитися за мир на сирійській землі. Якщо цього не зробити, то може зрости потік біженців, а з ними і терористів, які отримають змогу влаштовувати по всій Європі такі вибухи, як у Франції. Нас везуть в передмістя Дамаска Аль-Таль. Боже, захисти сирійську армію, скандує натовп, умить, коли ми виходимо з машини. Це місто теж підписало з Москвою декларацію про мир, але це крихкий мир. Я питаю дівчину, чи є ще в місті повстанці. У місті? Чи є в місті повстанці? Так, є. Примирення без довіри неможливо. А в Сирії багато, як і раніше, не довіряють уряду настільки, щоб вірити, що війна скоро закінчиться. Steve Rosenberg, BBC News, in Syria.